Далі одвічна тема і одвічний біль Києва. Хаотична, недолуга і часто незаконна його забудова. Висотки ростуть на кожному вільному клаптику землі. Ось, як, приміром, у Солом'янському районі в Жулянах. Це історична місцевість, колись було село, нині затишний мікрорайон із приватними оселями. От просто біля садиб людей почали зводити висотку. Обіцяють у 3 поверхи, та їх споруджують без жодних документів і з порушенням усіх будівельних норм. За фактом незаконної забудови навіть відкрито кримінальне провадження та цегла за цеглою процес триває. Наталія Жуковська розбиралась. Коли вони щось тут роблять, все це вся пиль, все це летить на вікна до нас у двір. Родина Буренків 6 років тому звела будинок у Жулянах. На той час по сусідству нікого не було. Та 3 роки тому землю навколо викупив один власник і почав масштабне будівництво. Спочатку звели ось ці таунхауси, а кілька місяців тому з іншого боку почали виростати багатоквартирні будинки. Документів немає. Нам кажуть у цих інстанціях, що коронавірус і ми не можемо нічим вам допомогти, то стройка йде. Ну, як ви бачили, повним ходом. Багатоповерхівку зводять з порушенням усіх існуючих будівельних норм. Приміром, ось тут відстань від сусідів до будинку мала бути не менше 3 метрів. Але, як бачите, тут трохи більше метра. Та й фундамент залили прямісінько біля паркану. Ось тут у них буде паркан, а тут залишається у нас 1,5 метра. Дорога буде дуже узенька, тут навіть машина не зможе проїхати. Схожа картина і через дорогу. Тут теж наповно йде будівництво. За проєктом має бути з 500 смарт-квартир. Жодної інформації про будівельний об'єкт. Робітники працюють без дотримання елементарних правил безпеки. Ось чоловік без страховки спускається донизу, а ось без шоломів вивантажують бетон. А що ви будуєте без шолома? Вибачте, я зайнятий. Знімати далі нам перешкоджає охоронець. Це частна територія. А що тут будується? Ну, я навіть не знаю. А як звати керівника? Я навіть не в курсі. Да. Подвір'я Вероніки межує із новобудовами, які просто нависають над сусідами. Це майже 5 етажей. 5 етажей, окна всі на нашу територію, на наш участок. Тобто ні діти не зможуть нормально себе чувствувати, будемо чувствувати себе як на арені. А ще невідомо, як працюватиме каналізація та водопостачання, бо централізованого тут немає. Не передбачений і паркінг для 50 родин. Поки знімаємо один за одним, на перегляд сходяться покупці. Нас на територію не пускають. Покажіть нам, будь ласка, документи, які, на основі чого ви продаєте тут квартири. Наші документи на головному офісі. Де ваш головний офіс? Метро Верлиця. Та як з'ясували факти, забудовник ЖК «Манчестер Парк». І адреса реєстрації інша, саме Вишнева 8, де триває будівництво. Зараз ми ці будинки реконструюємо. Да, всі документи і на реконструкцію, і окремо на будівництво є. Та показати дозвільні документи відмовляються навіть слідчо-оперативній групі. Ви свої документи якісь предоставляєте мені? Взагалі ніяких. Ну, у мене немає ніяких документів, щоб вам предоставляти. Повинна бути вивіска, де нарисований будинок, ЄРДПУ даного будинку, на яких дозвіл, номер дозвіла, на яких підставах будується даний будинок. Мешканці району вже зверталися і до ДАБІ Києва, і до департаменту містобудування та архітектури. Відповідь одна – жодних дозволів не давали. Забудовника і замовника самобудівельних робіт відсутні будь-які дозвільні документи, що є порушенням містобудівного законодавства і що не дає право проводити будівельні роботи. І хоч за фактом незаконного будівництва відкрито кримінальне провадження, жодної іншої реакції правоохоронців і чиновників немає. Тож підприємливі ділки швидко зводять все нові поверхи. Наталія Жуковська та Євген Тур, «Факти ICTV».